Поцілили у десятку. Арену Львів назвали одним із найкращих стадіонів світу, побудованих минулоріч. Серед 27 арен львівський футбольний майданчик за підсумками голосування опинився на 8-му місці. Участь в опитуванні взяли майже 12 тисяч осіб. Лідером голосування стала бурштинова арена у Гданську. Нагадаємо, конкурс «Стадіон-2011» проводив популярний польський інтернет-портал «Стадіони.нет». До переліку увійшли об'єкти щонайменше на 10 тисяч місць, які були збудовані із нуля, відкриті у 2011 році та на яких уже відбувся хоча б один масовий захід.